Озеленення міста – одне з небагатьох рішень, яке дозволяє зробити життя в місті комфортним. Сьогодні в українських містах переважають старі дерева, висаджені ще 40-50 років тому. Їх щороку стає все менше, деякі з них вирубують під забудову, деякі як аварійні, а деякі гинуть самі через неправильний догляд. Чи потрібно зрубати старі дерева в центрі Полтави та засадити місто новими деревами? Зараз про це запитаємо мешканців нашого міста. 100% убрати цю гадость, убрати. Немедленно. Повирубати усі дерева старі в Полтаві, і насадити нові. Бо я люблю природу, люблю цвіти, а хто любить природу, той довго живе, і Бог щастя дає. Щоб ми йшли, красиво пахло, цвіло, і я, і ви жили довго красиво. Ну, я вважаю, що так, тому що старі дерева можуть нести небезпеку, але, як на мене, коли починається така політика, що треба зрубати старі, то про нові ніхто не думає, і разом з якимись хворими деревами вирубують також здорові, щоб їх продавати. Ну, в мене є така трохи недовіра до цього, тому якщо це буде врегульовано, то так. Це дуже важке питання, тому що якщо вони аварійні, то потрібно, бо були ж випадки, коли травмувалися люди. Але не треба так просто рубити з плеча, як кажуть, бо є ж і здорові дерева. А потім, скільки ж вони будуть рости, ці молоді? Ми ж, мабуть, і не доживемо, поки вони виростуть. Потрібно тільки старі дерева і вибірково дивитися. Якщо це дерево аварійне, то його потрібно, можливо, там десь віточку якусь обрізати, але дерево залишити. І зрозуміло, що потрібно робити і нові постійно насадження для того, щоб місто наше озеленяти. Да, надо, потому что это сделать его город лучше. Старі дерев'я создають угрозу не тільки просто для, как бы для красоти, но і для дітей і людей, які рядом граються. Уже багато случаїв, де старі дерев'я, скажімо так, було неприємно дітям і людям. Да. 100%. Якщо не ухожене дерево, старе, ветки падають в любое время і любу травму нанесуть для чоловіка. Ну, а не так вирубати, зразу, мабуть, рядом посадити треба тут, а те знести. А то так, вирубали, а потім та нема грошей вже, щоб садити, так чи ні? Я думаю, що треба все це правильно якось оновлювати зелений каркас міста. Якщо треба зрубати старі, то хай зрубають, але обов'язково засаджувати новими. І мені здається, що важливо дуже правильно обрізати ці гілки, щоб воно все ефективно розросталося. Ну і не було пустеля, коли ти все пообрізаєш або позрубаєш, і потім не Полтава, а пустеля. Я згадую, що коли ось алея від Сіної до Зигіна, там були старі каштани. Їх зробили, тому що відка впала на мотоцикліста і вбила його. І їх зробили, посадили нові, і зараз вони гарні, і нікого не вбивають.